Вага знайденого немовляти 2,5 кілограми, ріст 50 сантиметрів. Зараз стан дитини середньої тяжкості, проте стабільний, каже завідувачка відділення інтенсивної терапії новонароджених Людмила Лугова. Тривають до обстеження. Дитина знаходиться в мікрокліматі кювези, наразі не годується, тому що не є питання, є харчовий дистрес. Кишечник не працює, шлунок ще має патологічний вміст. Через те вона отримує всю добову потребу, всю отримує через вену. У дитини є ознаки пневмонії, каже жінка. За її словами, хлопчик міг інфікуватися при народженні, оскільки його народжували не в лікарні. Є ознаки інфікування, через те дитина отримує відповідне лікування, однозначно і беззаперечно. І в динаміці, звичайно, зрозуміти правильно, ми не можемо знати, як себе поведе стан дитини після того, що дитинка народилася в асептичних умовах, після того, що дитина мала переохолодження, плюс вона мала більше всього, що внутріутробні питання і проблеми. За словами Людмили Лугової, дитині також зробили профілактику правцю. Через 3 дні її планують перевести з реанімації, каже жінка. А це відео відзняли вчора в магазині «Селище Товсте». Саме сюди принесли знайдену дитину. Медики швидкої оглянули хлопчика та забрали в Заліщицьку лікарню. Там у немовляти діагностували переохолодження. Відігріли його, а тоді перевезли до Тернополя, розповіла неонатологиня Тетяна Король. Нагадаю, дитину знайшли вчора близько 11-ї години. 14-річна жителька Товстого зайшла на територію закинутого молокозаводу і почула плач. Коли підійшла ближче, побачила, що в пакеті лежить немовля, розповіла заступниця голови Товстинської громади Уляна Гуменюк. За її словами, пуповина знайденого немовляти була перев'язана чимось схожим на харчову плівку. Начальник Нацполіції області Олександр Богомол каже, зараз шукають матір або того, хто міг викинути хлопчика. Працівниками поліції дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 135 частиною 2 Кримінального кодексу України. Поліція звертається до батьків дитини зголоситися, адже дитина жива, здорова. В даному випадку, по цій ситуації, що ми маємо сьогодні, батьки можуть нести кримінальну відповідальність за залишення дитини в загрозливому стані, який міг спричинити тяжкі незворотні наслідки. Олександр Богомол розповідає, матір, яка залишила дитину, можуть ув'язнити до 3 років. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.